Ухваливши зміни до законів щодо підлеглості релігійних організацій та їхньої реєстрації, нардепи фактично дозволили рейдерське захоплення майна Української православної церкви. Про це заявив Віктор Медведчук на офіційній сторінці опозиційної платформи «За життя». Він вважає, що це може посилити розкол у суспільстві. За його словами, ухваливши дискримінаційний щодо віруючих закон, парламентська більшість порушила конституційне право на віросповідання та фактично узаконила переслідування УПЦ, йдеться у заяві політика.